Хвилинка турботи. Школи Дніпра кормлять тварин зі притулків. Залишки обіду зі їдалень щодня стають вечерею братів наших менших. Все одно залишаються якісь недоїдки, очистки від овочів. І куди-то це потрібно дівати. І к нам прийшла така хороша ідея. Поки що школярі кормлять лише два притулки – Друг та Пегас, які існують виключно за рахунок волонтерів. Щодня зоозахисники самостійно закуповують продукти, варять їжу та годують тварин. Олена говорить, у неї в притулку більше 200 дорослих собак. На їх утримання в місяць йде більше 30 тисяч гривень. Та завдяки продрезерву вдається заощадити. Ми привозимо зі школ приблизно 150 літрів їди. Доварювати приходиться 200 до 200 літрів їди. Це собакам дорослим здоровим. Для щенків і больних там йде друга їда. За собачим бізнес-ланчем волонтери їздять до найближчих освітніх закладів Дніпра. Тому економлять не лише на витратах, а й значно зберігають власний час. Адже роботи багато, а персоналу мало, пояснює Микола. Процентів на 60 облегшило, тому що так виходить, все время треба варити. Волонтери сподіваються, що ця тенденція стане постійною. Кормлять собак два рази на день, тому готові приймати продуктову допомогу з більшої кількості шкіл. Мирослава Жулінська, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.